російська культура була насамперед інструментом впливу. Інструментом імперського впливу. І практично більш нічого. Це уривок інтерв'ю українського філософа Вахтанга Кебуладзе для документального циклу «Велика російська брехня». Ми недаремно починаємо сьогоднішнє відео з цієї короткої цитати. Вона влучно описує міф про так звану велич російської культури, яка завжди була частиною російської політики. Як і кілька десятиліть тому, так і сьогодні культура залишається зручним та ефективним інструментом впливу. Інструментом, за допомогою якого Росія роками нав'язувала українцям комплекс меншовартості і неповноцінності. Імперія казала: «Дивіться, ось наша велика література, тисячолітня історія, видатні митці. А що є у вас?» А у нас була і культура, і історія, і література, яку Росія роками намагалася знищити і вкрасти. Тому у цьому відео ми поговоримо про те, на чому ж базується так звана велич російської культури, і чому українці та росіяни – різні народи і навіть на побутовому рівні. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному українцю, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Традиційне нагадування, якщо ви ще й досі не підписані на наш канал, саме час це зробити. Ваші вподобайки, підписки і коментарі допомагають у тому, щоб це відео побачило якомога більше людей. А ще мотивують нас створювати новий контент. Тож тисяйте на кнопку «Підписатися» і не шкодуйте реакцій. Любителі галушок, вареників і сала – такий собі куметний народ з дивною і неправильною мовою, а ще й з сільською народною культурою. Приблизно такими є уявлення росіян про українців. Російська імперія роками знищувала нас не лише фізично, наприклад, влаштовуючи Голодомор. Паралельно росіяни намагалися знищити нашу ідентичність і робили це різними методами. Починаючи від привласнення нашої історії або митців і закінчуючи репресіями та розстрілами української інтелігенції. Разом з тим, росіяни вкладали значні ресурси у формування міфу про так звану велику російську культуру. Щоб зрозуміти, як це працювало, почнімо з дуже простого прикладу. Пригадуйте свої уроки зарубіжної чи світової літератури в школі. Так називається цей предмет сьогодні, і таку ж назву він мав у шкільній програмі до 10-го року. Але саме у 2010-му цю навчальну дисципліну перейменували у нас світову літературу. Нагадаю, це були часи президентства Януковича, коли Міносвіти очолював Дмитро Табачник. Той самий Табачник, який жалівся, що Києву не вистачає російських шкіл. І який говорив, що співдружність Росії і України має стати цивілізованим вибором нашої країни. У 2010-му році Табачник підписав наказ про зміну назви шкільного предмету «Зарубіжна література» на «Світову». І ось українські школярі, вивчаючи російських авторів у тодішніх шкільних програмах, сприймали їхню творчість вже не просто як зарубіжний твір, а як частину літератури світового рівня. Та чи можна було її сприймати по-інакшому? Адже на це вказувала сама назва предмету. Логічно, що коли російського письменника включили до програми цієї дисципліни, то його творчість сприймали як світове надбання. Погляньмо на шкільний підручник світової літератури для 10 класу, виданий у 2010 році. Тут поруч із творчістю таких представників реалізму, як Оноре де Бальзак і Чарльз Діккенс, опинилися Достоєвський і Толстой. Ба більше, творчість самого Достоєвського у підручнику прямо називали такою, що належить до вершини явищ світової культури. Звісно, після такого нікого не дивував наратив про так звану велич російської літератури, бо ми зі школи сприймали її як складову світової спадщини. Проте, чи дійсно вона була такою? Якщо ми підемо до російської культури і насамперед літератури, ну, почнімо з класичної літератури, то перше питання, яке виникає, чи направду це світова література? От якщо взяти образи там Достоєвського чи Толстого, чи промовляють ці образи до всіх людей? Чи зрозумілі вони? Насправді, міф про велику російську культуру – дуже ефективний інструмент маніпуляції свідомістю. Про це говорить Лідія Мельник, докторка мистецтвознавства і професорка Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка. В одному з своїх інтерв'ю вона наводить влучну паралель з Другою світовою війною, коли поширеною була маніпуляція, що не може народ, який дав світові Бетховена і Баха, робити щось погане і жорстоке. Але він зміг. Росіяни так само сьогодні говорять про нібито гуманізм своєї культури. Наприклад, це робить російська історикиня Тамара Едельман, яка в одному зі своїх відео захищає так звану велику російську культуру.
важнейшая черта русской культуры, простите за выспренность, банальность, может быть, это ее огромный гуманизм. Это представление о том, что Царство Божие нельзя строить даже на одной слезинке ребенка. Але правда в тому, що російська культура не лише не є великою, вона і не є російською. Про це говорить художниця і дослідниця української культури Євгенія Гавришенко. У своїй статті для проєкту «Ковчег» вона пояснює, що російська культура в першу чергу є імперською, оскільки вона була створена зусиллями усіх колонізованих Москвою народів. Росіяни століттями займалися культурними привласненнями. Євгенія Гавришенко пояснює, що для того вони використовували звичайний імперський метод. Спочатку привласнили нашу історичну назву і навіть саму українську історію, а далі викрали матеріальну та нематеріальну спадщину. За словами дослідниці, це і музейні колекції, і народні пісні. Також росіяни привласнили собі українських митців і цілі художні напрямки. А натомість нав'язали колонізованим народам ідею нібито їхньої культурної неповноцінності. Євгенія Гавришенко у своїй статті влучно пише, що Україна завжди була і залишається головним культурним донором Російської імперії. Вона наголошує, що українське мистецтво, філософія, релігія, книгодрукування і освіта стали основоположними для їхньої так званої великої культури. Про це ж говорить і соціолог культури, і автор каналу «Культуртригер» Богдан Олег Горобчук. Зокрема, він розповідає, як українська інтелігенція та російські діячі свого часу окультурювали московську державу. Той же Дмитрій Ростовський відомий, це Данило Туптало, Данило Савич Туптало, син козацької старшини, і багато-багато інших. Стефан Яворський – це український православний ієрарх, який очолив, зрештою, православну церкву Московщини за Петра. І можна говорити про дуже багатьох інших українських культурних церковних діячів, які є частиною однозначно української культури, які через оці свої амбіції мігрували, або їх змусили мігрувати, як це було з Туптолом, наприклад, на Росію, і там вони, безумовно, величезний вплив справили. Богдан Олег Горобчук пояснює, що основу так званого великої російської культури також закладали українці. Серед яких, наприклад, були композитори Максим Березовський і Дмитро Бортнянський. В Глухівська, наприклад, співоча школа, яка існувала, вона готувала екстра-класу співаків і чомусь, скажімо, більшість тих, хто при дворі на Московщині виступав, вони ж були, за великим рахунком, українцями, і дехто з них не просто були співаками, але й пішли вище. Наприклад, Бортнянський і Березовський – відомі композитори на увесь світ. Так само росіяни не могли б нічого говорити про свій російський живопис, якби не українські художники, яких вони привласнили і записали до своєї буцімто великої культури. Якщо говорити про візуальну культуру, то це Іван Мартос, один з ректорів академії. Він з України і, власне кажучи, його твори прикрашають Україну багато в чому, так? Один із, власне кажучи, найвидатніших художників того часу, який теж, на жаль, відійшов дуже рано, Антін Лосенко, теж надзвичайний вплив справив і в педагогічному сенсі, і як художник, автор першого історичного полотна, Володимир Рогніда, між іншим, українського історичного полотна, яке московити називають першим російським історичним полотном. Хоча, знову ж таки, зображена картина там, Володимир і Рогніда. Тобто тоді ще Москви не існувало, тобто їхньої політичної ідентичності ще, в принципі, не могло існувати, скажімо. Відповідно, оскільки йдеться про київську історію, ми можемо говорити, що це перша київська історична картина, перше київське історичне полотно. Ну, але от такий момент привласнення, ви бачите, підміни понять, зокрема, через підміну понять відбувається. Аналогічна ситуація склалася і в літературі. Тут росіяни також довго не думали і просто видавали давню українську літературу за нібито російську. Про це говорить літературознавиця і професорка Віра Агеєва. Я зараз добре розумію, що той курс давньої російської літератури, який я вивчала в університеті, був ідентичний курсу української, давньої української літератури. Тому що в них немає своєї давньої літератури, вони всіх наших авторів представляли як русських. У цьому ж інтерв'ю Віра Агеєва пояснює, що російська література почалася тільки з 18 століття. Саме тому імперія привласнювала собі українських авторів, щоб створити міф про велич російської культури і нібито тисячолітню історію. Вони ведуть цю війну не лише за територію, вони ведуть цю війну за велику тисячолітню історію своєї імперії. А оскільки тисячолітньої історії нема і не може бути, оскільки їхня література почалася тільки... Російська література почалася з 18 століття, з класицизму. В них нема бароко взагалі. В них нема свого 18-го навіть століття.
століття. Ось чому ці претензії Сковорода «Руський поет», ось чому всі творці українського бароку російські автори. Росія століттями діяла як типова імперія, знищуючи або викрадаючи українську культурну спадщину, і те ж саме відбувається і сьогодні. Вже під час повномасштабного вторгнення росіяни викрали з українських музеїв понад 480 тисяч творів мистецтва. А в тимчасово окупованому Криму знищили автентичну пам'ятку світового значення Херсонес Таврійський. Про це у червні розповіла старша наукова співробітниця Інституту археології Національної академії наук Евеліна Кравченко. За її словами, велику частину знайдених артефактів вивезли в музеї Росії. Серед них були фрески, посуд, предмети побуту та ікон. Звісно, зробила це, аби й надалі підтримувати і просувати у світі міф про так звану велику російську культуру. Подобається наше відео, тоді у нас є для вас пропозиція. Давайте разом їх створювати. З вас кава, а з нас новий корисний контент. Пригостити нас кавою можна на платформі спонсорства BuyMeACoffee. І, звісно, після донату на Сили оборони. Всі деталі у закріпленому коментарі. Росіяни роками нав'язували українцям свій імперський міф про так званий єдиний народ, хоча історики його вже неодноразово спростовували. Наприклад, дуже влучну різницю пояснював історик та автор ютуб-каналу «Історія без міфів» Владлен Мараєв. Навіть на чисто побутовому рівні, якщо ви почитаєте всю художню класику тих часів, абсолютно чітке розмежування українців і росіян. Причому називатися ці народи могли по-різному. Могли бути малороси, могли бути українці, могли бути хохли, могли бути козаки, але завжди були або москалі, або московити. Було чітке усвідомлення у людей в усі епохи, що ми різні народи. Але росіяни апелюють не лише до того, що у нас буцімто спільна історія, але ще й до того, що у нас нібито спільна віра і культурні традиції. Тільки ось коли росіяни говорять про наше спільне минуле, то чомусь не проговорюють, що це було співжиття колонізатора та колонізованого. Це влучно зауважив історик Іван Міщук у своїй статті для «Детектор медіа». Тож Путін і його поплічники можуть скільки завгодно вигадувати нові міфи про нібито спільний історичний, духовний чи культурний простір українців та росіян. Але правда в тому, що обидва народи відрізняються навіть своїми побутовими звичаями та традиціями. Ви можете сказати, що у мене немає історичної чи культурологічної освіти, щоб робити подібні висновки. І це цілком слушне зауваження. Тому цей блок ми зробили на основі робот фахівців, які мають у цьому реальну експертизу. Перерву вас на хвилинку, і, звісно, ми поговоримо про збір для наших сил оборони. Моя добра подруга Ксенія Попова, яку ви вже знаєте по попередніх зборах, продовжує опікуватися підрозділом свого дядька. Це 5-та окрема штурмова київська бригада, і зараз іде невеликий збір на 119 тисяч на зарядні станції для дронщиків. І думаю, що не потрібно пояснювати вам, навіщо дрони на Донеччині на першій лінії. Всі ви про це прекрасно знаєте, тому дуже прошу вас доєднатися. Ми ж зі свого боку, як ініціатива «Як не стати овочем», даємо свій мерч і я даю свої книги для тих, хто буде приймати участь у цьому зборі. Тому ті, хто задонатить 200 гривень і більше, ви знаєте ці правила по інших зборах, приймуть участь у розіграші, і ми розіграємо 5 комплектів нашого мерчу і моїх книг, які я так само для вас підпишу. Тому, будь ласка, доєднуйтеся, і якщо ви не з Монобанку будете донатити, то, будь ласка, залишайте свої контакти в коментарі до вашого донату, щоб ми потім змогли з вами зв'язатися. Ну і, звісно, всі звіти будуть у нас в спільноті. Дякую за ваші донати, і, будь ласка, пам'ятайте, що збори потрібні не військовим. Це нам потрібно, щоб у них було все, що буде наближати нашу перемогу. Показати різницю між побутом і культурою українців та росіян нам допоможуть матеріали ютуб-каналу «Культуртригер». Його співавтором є Богдан Олег Горобчук. Це український художник, куратор літературно-мистецьких проєктів і соціолог культури. Він підготував цілу серію сюжетів, присвячених російським єресям і звичаям, які відобразилися у тогочасному мистецтві. Усі ці відео ви можете повністю переглянути на каналі «Культуртригер». До речі, на нашому каналі також є окреме інтерв'ю з Богданом Олегом Горобчуком.
у якому він детально розповідає про те, які культурні міфи росіяни навіяли українцям та що потрібно знати про особливості побуту обох народів. Рекомендую його переглянути. Я ж зупинюся на найважливіших аспектах, які, власне, вказують на різницю між українцями і росіянами. По-перше, це безправність російських жінок. Вона проявлялася у різних звичаях і традиціях. Наприклад, у такому явищі, як снохатство в селах Російської імперії. Так називали домагання свекра до невістки, коли старший чоловік і голова сімейства примушував жінку свого сина до статевої близькості. Снохатство було відображене у роботах російських художників, наприклад, Фірса Журавльова. Перед нами родина снохача, тобто мало не пересічна великоросійська родина, в якій традиційно тесть має сексуальні взаємини з невісткою. Найімовірніше з примусу, утім із відчуттям безкарності з боку спільноти. Тобто це був легітимізований традиційною спільнотою зв'язок. Проблеми батько міг мати не від односельців, які судили би його за цей огидний вчинок. Ні, від свого сина, який вже побачив світу і усвідомлював, що снахачество – це дикість, огидна дикість. Примушувати жінку спати зі значно старшим за неї чоловіком на 20 чи 30 років як мінімум. І вона не мала можливості відмовити, адже в ізбі безроздільно правив мужик. Він мав повне право бути гвалтівником власної снохи, отже, віддієслівно мав право її оснащати. І це було традиційне право, яке йому надавала руська спільнота. Натомість у цьому ж відео Богдан Олег Горобчук наголошує, що становище жінки в українській родині було зовсім інше. На відміну від крестьянок великоросок, українки ось так могли запросто зі своїми чоловіками разом ходити на заробітки. А могли ось так просто на свято лягти на самоті на траву і не померти від наслідків соціального відчуження, як ця паломниця Пірова. Ще один звичай росіян, який так само вказував на безправність жінок, це цілувальний обряд. Ця традиція передбачала, що після закінчення банкету до гостей виходила дружина господаря будинку, яку мали поцілувати усі чоловіки. Обряд на своїй картині зобразив російський художник Костянтин Маковський. Ось за цим дійством, коли його дружина приймає поцілунок від усіх гостей і спостерігає боярин Морозов. Першого вона вже поцілувала. Чекає ось на наступних. Цілувальний обряд також був свідченням того, наскільки принизливим було ставлення до російських жінок. Вони не могли вільно перебувати у товаристві чоловіків, а подекуди жінки вважалися рівною служницям. Про це розповідає Богдан Олег Горобчук, посилаючись на історичні документи тих часів. Натомість у своєму відео соціолог культури звертає увагу на те, наскільки відмінним було ставлення до жінок в Україні. Як пише Тетяна Таїрова-Яковлева, у традиції української еліти жінки на рівні з чоловіками були присутні на офіційних прийомах, а в разі потреби заміняли їх у важливіших питаннях. Ми бачимо це на прикладі Олени Хмельницької, другої дружини Богдана Хмельницького, з якою він не розлучався, приймаючи іноземних послів. Друга велика різниця між нашими народами простежується у релігійній традиції. В українській державі християнство було не просто вірою, воно активно сприяло розвитку освіти. Церкви і монастирі були культурними центрами. Українська держава дбала про освітній рівень свого духовенства. Для цього на початку 17 століття була створена Києво-братська колегія, яка згодом стала Києво Могилянської академії. Відповідно, українське духовництво мало потужний рівень освіти. Чого не скажеш про московське православ'я, яке було відсталим. Саме тому, коли у 17 столітті в Росії вирішили провести реформу церкви, то її реалізовували українські ченці. Про це соціолог культури Богдан Олег Горобчук розповідає у одному з своїх відео. Усі зміни в Москві тоді відбувалися під диктатом української версії православ'я, яка століттями не втрачала контакту із Вселенським патріархатом і відтак вважалася ієрархами церкви адекватнішою, ніж московицька. Темна та відстала. Проте замість успіху тодішня реформа принесла розкол у російській церкві. І разом з ним і поширення різних єресей, представники яких не погоджувалися з нововведеннями. Найвідомішими з них були секти хлистів, скопців та самоспалювачів. Їхні учасники масово відрікалися від відвідування церкви та обирали старообрядництво. Про всі ці єресі в своїх відео розповідає Богдан Олег Горобчук, аналізуючи мистецькі роботи того часу. Наприклад, в одному з них він згадує картину «Самоспалювачі», написану Григорієм М'ясоєдовим, де художник зобразив обряд самоспалення людей, які вважали це нібито вогненним хрещенням. М'ясоєдов показує тут жахливої сили образ дрімучого містицизму, який штовхнув десятки тисяч на загибель у муках. Ось у цих відео Богдан Олег Горобчук розповідає про скопців, які практикували ритуальну кастрацію або оскоплення. Та про інші не менш шокуючі обряди хлистів. Так,
У різні періоди українські території примусово входили до складу Російської імперії. Проте це зовсім не означає, що українці та росіяни мають спільну культуру. Навпаки, ми зовсім різні, що відображалося і в побутових звичаях, і в нашій культурі. В цьому відео ми зосередилися лише на кількох аспектах, щоб наочно показати різницю між українцями і росіянами. Проте цей список можна продовжувати і далі. Але тоді нам просто забракне часу. Росія роками намагалася нав'язати нам безліч своїх міфів. Розуміння росіян лише їхня культура була і залишається центральною, або, як вони люблять говорити, великою, тоді як українська культура в їхньому уявленні нібито є провінційною. Звісно, цей міф не має нічого спільного з реальністю. Про це свідчать буде ті факти, що Росія краде і привласнює собі надбання української культури. Росіяни роками вкладали ресурси у те, щоб просувати бренд своєї вигаданої величі і тим самим формувати у нас комплекс меншовартості. Російські продукт домінував в українському інфопросторі, що мало свої наслідки. Але про це ми поговоримо вже у наступному відео. А поки дякую, що дивилися до кінця і до нових зустрічей.